дуже любив в дитинстві дивитися ці мультфільми. Хто пам'ятає, скільки в Давида було братів? Скільки? Три. Хто казав три? Хто більше? Хто більше? Сім. Сім. Маєш Google? А звідки знаєш? Було сім. Хто там є? Їх? А. Ну, а Давид знає про себе. Добре, молодець. Він був восьмим сином. І зараз ми спробуємо коротко, дивлячись на контекст, тобто на те, що було перед цією сьогоднішньою подією, помітити, як в житті Давида проявляється те, що він є Божим улюбленцем. Він був восьмим наймолодшим сином в сім'ї. І Біблія говорить про те, що він був гарний, рудий. Але Біблія говорить про те, що він був гарний. Це не означає в такому нашому розумінні, що він був такий, знаєте, культурист чи щось там. Біблія говорить гарний, щоб підкреслити, що його брати з нього не сміхалися. Що він, типу, був так. Ти такий гарний, як дівчинка. Він якийсь такий, типу, цей. Це було причиною, що якби чому з нього не сміхалися. І зараз ми дійдемо до однієї події, одної з ключових в його житті. Коли також той, хто стояв напроти нього, також насміхався з нього, з того, яким він є. Був такий гарний, був виглядом і рудий, але був наймолодший. І батько, якби мав синів старших, сильніших, таких мужиків, атлетів, а він там пас вівці в полі. І коли пророк, був вже інший пророк, отримав від Бога такий голос, що слухай, мені, я вибрав собі царя, синів Єсея, йди і його помаж. Якщо зараз в нас царів, як нас зараз царів? В царів на спочатку є перевиборча кампанія, вибори, потім цар входить червоною доріжкою в Верховну Раду, йому дають голову, він присягає на Персопинському Євангелії. А тоді цар, пророк приходив і на його голову виливав олію. Це був знак таку пахучу, не таку. Мама жарить тільки таку пахучу олію. І це був символ того, що до нього вступає Божа благодать, і він тепер буде від імені Бога правити народом. І говорить йому пророк, іди і одного з синів вибере, помаж на царя. І приходить цей пророк до Єсеї, до тата Давида, і каже, слухай, така справа, один з твоїх синів буде царем. Давай приводь їх сюди. І тато, щоб це нам може показати, як тато ставився до Давида. Він навіть Давида не покликав. Давид як пас вівці, так пас. Він покликав своїх сім синів атлетів. І по одному підводив. І підвів першого, найстаршого, найсильнішого. І цей пророк по-людськи думає, о, цей буде суперцар. А Бог йому в серці говорить, ні, це не той. І так сім. І він всіх перерахував. А в серці не отримав відповіді, щоб Бог йому підтвердив. Він каже, слухай, в тебе ще є якісь діти, бо всі ці сім прийшли і нема тут того. Каже, та є ще один там бійці у вас. Давай його сюди. Як тільки він побачив Давида, в серці почув Божий голос, це він, його помаж. І це був такий урок, що може бути уроком для нас сьогодні, що Бог дуже часто, навіть переважно, він дивиться і оцінює не так, як ми. Ми дуже часто по-своєму по-людському оцінюємо. А Бог там, де ми бачимо щось таке погорджене, мале, таке знехтоване, Бог дуже часто там бачить велику цінність. І це також добра новина про тебе. Бо якщо ти відчуваєш свого ровесників, не дай Бог, батьків, сестер, братів, що тобою погорджують, що ти десь там інших там хвалять, ставлять в приклад, а тобі тільки знов ти такий, а нічого з тебе не буде, то пам'ятай, що Бог дивиться на тебе по-іншому, що Бог бачить в тобі добро, і Бог тебе вибирає до своєї Божої місії. Це те, що нам це слово сьогодні також хоче говорити. І тому Давид, будучи хлопчиком, його цей пророк помазує на царя. Я не знаю, чи вони зрозуміли, про що йдеться. Чи навіть сам Давид зрозумів, про що йдеться. Але Божа благодать від того моменту почала в ньому дуже активно діяти. Це так, як ми отримуємо таїнство хрещення, а тим більше таїнство миропомазання.
це важливо, щоб ми зараз зрозуміли, що є твоїми вівцями сьогодні. Що ти маєш, що є таким полем твого, там, де ти маєш якісь завдання, там, де ти маєш якісь обов'язки, де тобі довірена якась відповідальність. В когось це буде собаку вивести погуляти, в когось це буде сміття щоденно винести, а в когось це буде вже на роботу піти, щоб собі на гуртожиток заробити, або на навчання. А в когось це буде вже, наприклад, доглянути за кимось, братом або сестрою. І часами настільки, якби від цього якби відпихаємось, ми не хочемо, ну бо в мене свої заняття. Чого знов я? Ну чого знов я? Вже нема більше нікого, вона сидить в комп'ютері грає, він взагалі пішов гуляти, а що я маю це робити? А Давид? А Давид був там, був серед цих овець. І він там був вірний в малому. Вже потім Ісус скаже, хто вірний в малому, того я поставлю на великим. Він пас цих овець, а не просто пас так, щоб галочку поставити. То а, зроблю це, бо мені тут треба щось там серіал дивлятися, зроблю будь-як. Тільки Давид, як приходив лев або ведмідь, котрий хотів порвати, десь вкрасти, з'їсти цю овечку, то Давид з кулаками, чи з палкою, чи з камінцем відвоював кожну цю овечку. Визнав, що це мале, що йому зараз довірене, це важливо. Це було мале, тому що його братів тато вислав на війну, і його брати воювали за Ізраїль. А Давид отак і вівці пас. Але він робив це вірно. І цих ведмедів, і левів відганяв, вчився мужності, там хлопці взаді говорили, мужності, відваги. Це не буде так, що, знаєте, ми часом Бога просимо щось, Боже, дай, і ми так думаємо, що Боже, дай, це буде так, в той момент, коли мені Бог дасть, тоді так, щок, і я вже маю. Так що ми просимо, Боже, дай, то значить, Господь нас там дасть нам сили, щоб ми це здобули. Дасть нам, покаже нам дорогу, як це отримати. Як просиш про щось, то Бог дасть тобі можливість, щоб це також випрацювати, дасть тобі сили, благодаті. А це дуже важливо, щоб ми пам'ятали. І Бог дає йому відвагу, мужність, навчаючи його при цих вівцях. Наступає один момент в його житті, коли батько йому говорить так, о, вівці пасеш, дуже добре, але треба, щоб ти своїм братам там в армію, на фронт, заніс їсти. Тут тобі спакуємо і занесли їсти. Ну, тато каже, треба зробити. Взяв ці пакуночки, пішов, заніс, нести їм їсти. Малий. І знаєте, як хтось має молодшу сестру або брата, або хтось є молодшою сестрою або братом, то ви зрозумієте, що це було з Давидом. Давид приніс оцю їжу, а брати взяли і каже, що ти тут швендаєш, давай вертайся додому, давай, що ти тут, позориш нас, давай. Чого ти за нами ходиш, як хвостик? А Давид прийшов і каже, а що ви тут робите? Він каже, воюємо. Ага. А там ті інші, а це наші вороги. І Давид когось чужого спитав, бо брати йому каже, це не твоє діло, ти то не зрозумієш. І тут він чує, як з цих ворогів виходить такий велетень і говорить, що, друзі, будемо битися? На що ми будемо битися армія на армію? Виберіть себе одного, і я тут. І хто з нас переможе, той буде переможцем, а інший буде підкориться йому. І він так робить 40 днів. І він собі 40 днів, він виходить до них і таку пропозицію, і там їх так тисне, скажімо, психічно. А там нікого нема охочого вийти, бо там такий велетень, такий там описано в Біблії, дуже детально описано, який він мав зброю, як він був одягнений, який він зріст мав і так далі. І Давид бігає від одного до другого, бо йому цікаво, що тут дорослі хлопці роблять. І чує, як той там починає крити їх такими негарними словами. Він каже, а чого він ображає Бога? І починає слухати, що цей Голіаф говорить. І слухає, каже, слухайте, та я буду з ним битися. Брати каже, слухай, давай швидко, що ти ще собі придумав. Але цар тодішній вже не мав виходу. І каже, ну, він пішов до царя, каже, я буду з ним битися, цей хлопчина. І цар говорить, ну, окей, добре, якщо ти готовий, то... Але каже, як ти будеш? Каже, я по цих ведмедів і левів я відбивав, то що я їх буде нам радити. І цар дозволяє йому. І він виходить,
зміниться. Ігор Яков також для нього зміниться. Каже, що кого ви мені послали? Каже, я битися хотів, але ви нікого послали. І той стоїть в обладунках. Той стоїть весь одягнений. А Давид йде з такою, не рогатка, так якби розкручує цей камінь, кидає. П'ять камінців і палець в руці триває більше нічого. Без жодних бронежилетів тих тодішніх, таких залізних. Без шолому, без нічого. Але головна його зброя. Він говорить, я зі мною йде Бог. Я знаю, що я улюбленець Божий. Я знаю, що Бог мене любить, і Бог за мене заступиться. І перший камінець летить в лоб. Голіаф, і той падає, він підбігає до нього, бере його ж меча. І його ж мечем йому голову йде на нього. І від того моменту та благодать, яка була в ньому всередині, пам'ятаєте, по моменту, коли пророк на нього вилив цю олію, та благодать починає виходити назовні. І це набагато більше, ніж він просто по-людськи міг зробити. Те, що ми можемо зробити з Богом, неймовірно більше, ніж те, що ми можемо зробити самі. Навіть в найпростіших речах, навіть коли пишеш контрольну або самостійну, навіть коли тобі треба зробити аплікацію, або вже коли серйозніші завдання перед тобою стоять, то ми дуже часто робимо це, робимо, бачимо, що ми вже не встигаємо, в нас нема сили, або ще якісь інші, і ми починаємо молитися. А дуже важливо, щоб обернути порядок, щоб спочатку помолитися, сказати, Боже, ти поведи цю справу, а вже потім почати це робити і побачити, що ефективність росте десятки і сотні відсотків. Якщо ми тут скажемо, Боже, я хочу це робити з тобою. Історія ціла далі розвивається. Дуже цікава ця історія Давида. Він потім вже цар до себе ближче взяв. Потім різні тьорки почалися. Але в кінці цар Давид стає царем, стає королем. І він говорить, що Бог так багато мені дав. Бог так багато для мене зробив. Я хочу для нього збудувати храм. І наступає цей момент, коли Бог говорить, ти мені храм не будеш будувати, але твоє потомство збудує мені храм. І я, Бог говорить, я збудую тобі дім. Тобто я поширю твій, я тобі дав багато дітей, я тобі дав велике багатство. Я тебе зроблю одним з найславніших людей в цілому світі. Я це зроблю. І це дуже важливо. І про це я зараз не говорю, бо я десь прочитав, але це я в своєму житті пережив. Коли ми почнемо читати Біблію, коли ми почнемо слухати Божого Слова, Бог буде нам давати обітниці. Він скаже, я в твоєму житті, або я разом з тобою зроблю щось таке величезне. І якщо ми повіримо в цю обітницю, то прийде час, коли ми побачимо велику Божу дію. Але це спочатку треба почути, повірити. Почути і повірити. І побачиш у своєму житті справді величезні чудеса. Життя почне набирати кольорів. Побачиш Бога, що ти з Богом в близьких відносинах, як друг. Але що треба зробити? Треба почати його слухати. І коли Бог говорить, що Бог так багато обіцяє Давидові, то Давид говорить оцю молитву, частинка якої в нас є тут і є на оголошеннях. Хто бачив оголошення про цей перший день молоді наш там є. Хто ти, Господи, а хто я такий? Він має на увазі, що Боже, ти настільки великий, настільки щедрий, настільки добрий. Я не заслуговую на це. Хто я такий, що ти мене так сильно любиш? Хто я такий, що ти мене так щедро даруєш? І дуже важливо, щоб ми з вами в цьому питанні про моє ім'я, щоб ми зрозуміли, що це щось глибше. Те, ким ти є. Дуже важливо, багато хто з вас може вже десь там чув слово покликання, розповідати свої покликання. А це ім'я, це також покликання, те, ким ти маєш бути. Те, що Бог для тебе вимріяв. Це покликання, це не означає монастир або семінарій тільки. Це також сім'я, родина, це також якісь великі речі в політиці, в економіці, в культурі. Це також в різних сферах. Тобто, коли Бог нас кличе і називає нас по імені, говорить, що Він
буде такий більш зацікавлений, а також такий настирливий, запрошую почитати цю історію царя Давида. Це друга книга Самуїла, Біблії в Старому Завіті, знайдете. Друга книга Самуїла, там про Давида є від початку і аж до кінця. Натомість зараз у нас будуть праці в групах, так? Зараз будуть праці в групах, на які ми отримаємо три запитання. І так як ми весь час вам говоримо, отець Роман на початку говорив, я повторюю, це все пов'язане. Слово, яке було на спочатку прочитане, тепер це конференція, і праці в групах будуть далі, як поглиблення цього. Тому важливо, щоб ви на цих групах взяли свої зошити, те, що ви там занотували, вони зможуть